Папа Римський Франциск прийняв паломників із Закарпаття. Перед загальною аудієнцією Святіший Отець зустрівся із паломниками з Мукачівської греко-католицької єпархії, що під проводом владики Мілана Шашіка та єпископа-помічника Ніла Лущака прибули на прощу з нагоди 30-річчя виходу з підпілля. Радію, що зустрічаю вас біля гробу святого Петра та прагну разом з вами дякувати нескінченно доброму Господу, який своєю могутньою рукою визволив вашу церкву з довготривалих утисків, спричинених радянським режимом. Мукачівська церква є матір'ю багатьох мучеників, які власною кров'ю засвідчили вірність Христові, католицькій церкві та єпископові Риму. Окремо згадуючи про блаженного священномученика Теодора Ромжу, який у найтемніші моменти вашої історії зумів з євангельською мудрістю і невтомною відвагою провадити Божий люд за прикладом Христа доброго пастиря, аж до віддання власного життя за овець. Хочу також згадати ваших предків, дідусів та бабусь, батьків та матерів, які у потаємності своїх домівок і часто під спостереженням ворожого режиму, ризикуючи власною свободою та життям, передали науку Христової правди та подали красномовне свідчення міцної, живої та католицької віри майбутнім поколінням, представниками яких є ви. Дорогі брати і сестри, це велика подія, що ми могли здійснити це паломництво. Коли священники запропонували у вересні, я так собі сказав, а може 500 людей збереться. Коли було вже понад 900, отець Августин вже злякався, каже, як будемо управляти. Ту на цьому місці, яке вважається серцем християнського католицького світу, де ми могли вислухати ті слова визнання нашої церкви, нашої Мукачівської парохії, всім тим, які страждали. І папа назвав нас спадкоємцями, тих, які за віру страждали. Може, є тут ще хтось з тих, які були в підпіллі. Після зустрічі із Святішим Отцем при катедральному престолі базиліки розпочалася божественна літургія. Напередодні прочани з України молилися святу літургію в папській базиліці Санта Марія Маджіоре. До паломників із Закарпаття приєднався також владика Іриней Білик, канонік згаданої папської базиліки. Закарпатські вірники надихнулись такою визначною подією і радіють, що Папа Римський приєднався до них у такий важливий для католиків день. Прийшлися відвідати ці святині у річницю 30-річчя виходу нашої церкви з підпілля. Сьогодні у храмі Святого Петра мали ми аудієнцію з папом. Вся наша група у чисельності десь близько 1000 народу. За то дякуємо Богу, мали за окрему аудієнцію, за службу Божу над гробом святого апостола Петра. Від такої поїздки у захваті навіть наймолодші закарпатські паломники. Варто зауважити, що навіть у своєму юному віці вони вже усвідомлюють усю важливість зустрічі із Папою Римським. Було дуже гарно. Папа нас поблагословив. Я приїхав святкувати свято 30 років виходу з-підпілля нашої церкви. Я приїхав поздоровляти Папу Римського, привітати Папу Римського. І я дуже люблю свою єпархію. Я приїхав сюди побачити Рим, Колізея і Папу Римського. І більшість того, що я згадав, я вже побачив. В 5 ранку ми вирушили до Риму на службу до Папи Римського. Я його побачив зблизька, але не міг доторкнутися. Я дуже радий, що приїхав сюди і дякую Богу, що я потрапив у таке чудове місто. Варто додати, що до організації паломницької поїздки долучився і народний депутат України Василь Петьовка.